Це щось середнє між велосипедом і автомобілем. Велоелектроавтомобіль. Яскравий та з вигляду чудернацький, зроблений з фанери, має електродвигун на 1,5 кВт з функцією зарядки від сонячних панелей. В салоні ще пасажирське місце, міні-багажник та крім того... Задній хід, повороти, освітлення салону, 2 вольтметри, камера заднього вигляду. Дивомобіль сконструював Андрій Буткевич, інженер цеху радіаційної безпеки на атомній станції. Допомагали товариші і навіть дружина. Тримала фанеру, часом і лобзиком сама щось попиляла. Красені веломобілі, яку ми зробили. Робив Андрій свій веломобіль у гаражі у вільний час. Схожий іспанський винахід побачив в інтернеті. Це ж чудовий, дуже економний транспортний засіб, розумієте? Взагалі не зрозумів, що це. Як воно пересувається взагалі. Чудернацька техніка одразу привертає увагу людей на вулицях Вараша. Думаю, що класно, яскрава. Кидається в очі. Кидається в очі веломобіль і копам. З поліцейської машини вони електрокар проводжають поглядами, але, каже Андрій, ще жодного разу не зупиняли. Якщо зупинять, знає, що відповісти. Це не механічний транспортний засіб, який має обладнаний двигуном 1,5 кВт і на який не потрібно реєстрації. Та куди ж без тест-драйву? Перевіряємо, наскільки такий електрокар швидкий. Скільки кілометрів за годину? Розганяється майже до 40. Андрій пускає мене за кермо, переконавшись, що маю посвідчення водія. Щоб рушити, треба допомогти педалями, а далі справа техніки. Я навіть не знаю, як описати свої почуття і відчуття. Трішки трохкотить. Але їде. Якщо трішки повчитися більше, я думаю, можна також за 30 кілометрів гасати. На повній зарядці веломобіль може їхати за 10 кілометрів. Все залежить, чи є пасажир і вантаж. Це демоверсія, вона їде небагато. Значить, так на риночок, на туди-назад по місту вмотнуться. Скільки веломобіль може коштувати у серійному виробництві, Андрій не каже. Все залежить від комплектації та потужності. Але цей перший продавати не збирається за будь-яку ціну. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН, 1+1.